Вітаю вас на СТВ «Надзвичайні новини» у студії Костянтин Стогній. Голова селищної ради Семеїза Кирил Костенко отримав відразу кілька вогнепальних поранень. За висновками експертів, вони усі були смертельними. Це означає, що вбивство чоловіка було здійснено професіонально. Сьогодні на підмогу кримській міліції прибули спеціалісти із центрального апарату МВС. Правоохоронці також підтвердили, що мають зображення відразу з кількох камер спостереження, які зафіксували момент злочину. Тож є надія, що причетних до вбивства вдасться затримати. Звісно, якщо люди ще живі. Бо кілерів, які засвітилися, зазвичай прибирають. Єдиним шансом вижити для них є здатися. Тим часом у селищній раді Семеїза готові виплатити нагороду. За інформацію про причетних до злочину називають і суму. Як мінімум це буде 50 тисяч гривень. У Києві вибух, поранено двоє людей. У міліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Вже достеменно відомо, що спрацював вибуховий пристрій. Його заклали у старі «Жигулі», котрі стояли біля машини, яка належала одному з постраждалих. Спрацювала бомба, коли власник транспортного засобу підійшов до нього у супроводі свого знайомого. На кого саме здійснювався замах, поки що не ясно. Відомо, що один з постраждалих – керівник ресторану Ігор Купренко. Чоловік 69-го року народження, його госпіталізували. Дісталося також його знайомому. Чоловіка звуть Юрій Король. Від госпіталізації він відмовився. Правоохоронці вже оприлюднили фоторобот підозрюваного. Це чоловік віком 28-32 роки, середньої статури. Був одягнутий у світлі штани та спортивну куртку. Спрацював саморобний вибуховий пристрій. Наразі слідчим відділом Дніпровського райуправління міліції порушено кримінальне провадження за статтею 115 «Замах на вбивство». Триває слідство. Людей, які знають що-небудь, просимо телефонувати на телефон 102, повідомляти про це міліцію. Вирок історичній будівлі на столичному Подолі. Сьогодні окружний адміністративний суд Києва таки дозволив будівельні роботи у гостинному дворі. Активісти, які стали на захист споруди, нічим зарадити не змогли. Чи означає це, що війна за ласий шматок київської нерухомості завершена? Дізнавалася Тетяна Кругова. Подальша доля гостинного двору зібрала біля адміністративного суду столиці громадських активістів, які виступали позивачами у справі, та цілий ешелон чиновників з Кабінету міністрів, Міністерства культури та корпорації «Укрреставрація», які були відповідачами. Гостинний двір збудували 200 років тому. Це чи не єдиний факт, який не викликає дискусій. За словами активістів, у 83-му році була проведена його реставрація. Чиновники ж кажуть, тоді гостинний двір відбудували з нуля, і він не має жодної архітектурної цінності. У суді громадськість просила Феміду заборонити будівельні роботи на території гостинного двору, адже, за їхніми даними, це пам'ятка архітектури. Докази цього надала відомий український архітектор, яка реставрувала гостинний двір за радянських часів. Валентина Петровна Шевченко дала всі проєктні документи, де чітко написано, що це пам'ятник і що була реставрація, що це не нове будівництво, а що всі реставраційні роботи фінансувались тільки по сметі, як реставрація. Дані архітекторів чиновники заперечують. Кажуть, ще 2 роки тому уряд викреслив гостинний двір зі списку пам'яток архітектури, оскільки будівля зводилася 20, а не 200 років тому. В матеріалах справи є всі необхідні доказательства, які підтверджують, що здання построєно в 80-х роках заново, тобто це нове будівництво. До цих документів у суду виникло чимало питань. Не могли побудувати гостинний двір заново, і про це не залишилось ні в кого ніяких відомостей. Виділялись, мабуть, якісь грошові кошти, приймались роботи актами прийому. Хтось виконував ці будівельні роботи, хтось керував цими будівельними роботами, для того, щоб суд міг встановити, дійсно перебудовувалась вона заново. Але після короткої наради колегія суддів таки дозволила і надалі будувати на території гостинного двору. Тим часом міліція оприлюднила результати службової перевірки щодо бійок у гостинному дворі. Правоохоронці дійшли висновку, що у конфлікті служиві невинні. Керівника «Беркуту», якого на час розслідування відсторонили від роботи, повернули на службу.
У США не будуть розглядати справу Павличенків. Петиція, яку підготували прихильники засуджених за вбивство українців, не набрала достатньої кількості голосів на сайті Білого Дому. Організатори акції очікували, що петиція збере необхідні 100 тисяч підписів і тим самим зобов'яже адміністрацію президента Барака Обами ухвалити своє рішення. Мова йде про можливість введення санкцій щодо осіб, причетних до справи Дмитра та Сергія Павличенків, яка, на переконання доволі значної кількості українців, є сфальсифікованою. Проте відвідувачі сайту виявилися чи то байдужими до України, чи то не повірили авторам петиції. Під документом підписалося трохи більше 25 тисяч людей. А це чверть від необхідної кількості. Співвласник козирної карти Андрій Задорожний попросив політичного притулку у Хорватії. Бізнесмен попросив відмінити рішення стосовно його екстрадиції в Україну і направив необхідні документи до Конституційного суду. В Україні Андрія Задорожного звинувачують у фінансових махінаціях. Бізнесмен начебто взяв багатомільйонний кредит під один з ресторанів. Проте згодом відбулася підміна застави і, як запевняють правоохоронні органи, фіктивна. Андрій Задорожний у розшуку. Справу веде головне слідче управління МВС. Кілька сотень студентів сьогодні пішли не на пари, а протестувати. Під парламентським комітетом з питань науки і освіти вони вимагали відкликати законопроект про вищу освіту. Студенти розкритикували документ, бо впевнені, той передбачає скасування зовнішнього незалежного оцінювання, а також нівелює університетську автономію. Не на пари, а на протести. Під стінами Комітету парламенту з питань освіти і науки законопроект про вищу освіту сьогодні згуртував студентів. Вони вимагали відкликати документ. У ньому депутати пропонують скасувати зовнішнє незалежне оцінювання. Студенти ж вважають, такі нововведення повернуть в університети корупцію. Сам я теж здавав ЗНО, вважаю, що практично завдяки ньому я поступив там в Київський вуз. У мене молодша сестра буде вступати, і якось так не гоже залишати те все в такому стані. Ярина торік на ЗНО набрала майже з усіх предметів найвищий бал. Завдяки цьому змогла вступити до Києво-Могилянської академії. Вважає, якщо незалежне оцінювання скасують, талановитим дітям до київських вузів дорога буде закрита. Я є першокурсницею і вступила, власне, завдяки ЗНО, бо якби ні, то була б корупція. Введення ЗНО у 2006 році були величезні рівні корупції при вступі, і дитина із села в нас тут виступала, не мала можливості фактично вступити в престижний виш, будучи талановитою. Новий документ значно може звузити і права молодих людей. Якщо його приймуть, єдиним представником інтересів студентства стане підконтрольна Міносвіти Всеукраїнська студентська рада. Крім того, законопроект дозволить адміністрації вищого навчального закладу визначати кількість учнів, які отримуватимуть стипендію. Мітингувальники побоюються, кількість стипендіатів після прийняття документів може різко скоротитися. Надання стипендій лише як наукове заохочення, це означає, що рівень стипендій зросте, а кількість студентів, які будуть отримувати, буде значно меншою. За словами студентів, законопроект депутатів практично повністю дублює попередній, розроблений Міністерством освіти. Торік він був відкликаний через масові протести. Автори ж законопроекту виправдовуються. Незалежне оцінювання буде скасовано лише для платної форми навчання. Ті, хто вступатиме на державне замовлення, складатимуть і вступні іспити, і ЗНО. Співавтор документу Григорій Калетник не вбачає в законопроекті повернення до корупції. Критики кажуть, що це повернення до корупції, а я вам кажу, що це повернення до того, щоб більш досконало можна було визначити готовність вступника виділяти якусь одну складову. Вона не є теж досконалою, тому що вгадування тестів, вибачте, але це перед тобою стоять готові відповіді. «97 тисяч гривень моральної компенсації. Таку суму Південна залізниця відсудила у власних працівників. Людей покарали за довгий язик.
Торік представники профспілки розкритикували придбання корейських потягів Hyundai. Зокрема, стверджували, наші колії для швидкісних поїздів не годяться. Люди не помилилися Hyundai, що не день то підводять, але судді, вочевидь, на потягах не їздять. Слова залізничників Феміда визнала такими, що шкодять репутації підприємства та постановила компенсувати моральну шкоду. Про потяги Hyundai та залізницю або добре, або ніяк за критику підприємства можна потрапити під суд. Принаймні так сталося у Харкові. Тут Південна залізниця відсудила у своїх співробітників майже 100 тисяч гривень моральної компенсації. Конфлікт розпочався через газетну статтю. Інтерв'ю з журналістами ще минулого літа давав Олександр Амбросімов, начальник потягу та голова незалежної профспілки. Тоді чоловік стверджував, вагони на залізниці ремонтують погано, а у кабінетах процвітає корупція. А ще розкритикував корейські потяги. У нас недостатнє кількість прямого полотна для розвитку потрібної швидкості Hyundai. У нас недостаточное количество воздушных и подземных переходов для безопасности людей, которые живут рядом и пользуются пересечением железнодорожного полотна. У нас не огорожен совершенно путь движения таких поездов, как «Шкода» и «Хюндай». Південна залізниця відреагувала миттєво. Керівництво подало позов про захист ділової репутації. Від профспілки, яку очолює Амбросімов, вимагали спростування та 97 тисяч гривень моральної компенсації. Суддя стала на сторону позивача. Она не слышит и не видит, она как будто бы живет где-то на другой планете, прилетает сюда именно на это судебное заседание и уезжает. Она, видно, ни разу не ездила Hyundai или Skoda. И никаких свидетелей, ни одного заседания не было, где мы, можно было выслушать тех же свидетелей, тех людей, к которым мы обращались по этим вопросам. Юристи профспілки вже подали апеляцію. Кажуть, докази того, що Амбросімов мав рацію, підкинуло саме життя. Цієї зими Hyundai десятки разів ламалися та спізнювалися. Під колесами корейців гинули люди. Все повністю підтверджується. Дійсно, інфраструктура не готова, то, що сказав Амбросімов. Об этом даже сказав сам президент, він висказав своє, так сказати, недовольство підчиненими. І юристи, і залізничник упевнені, такими позовами керівництво підприємства просто намагається уникнути критики. По Південній залізниці навіть розіслали телеграми. У них сказано, що працівникам забороняється спілкуватися із журналістами без дозволу прес-служби. Проте навіть там скандальний вирок суду не коментують. Она не вступила еще в законную силу и на данный момент рассматривается в апелляционном суде. До вступления в законную силу решения суда Южная железная дорога не будет комментировать этот вопрос. На захист Амбросімова вже стали колеги. Люди впевнені, якщо мовчати, краще від того не буде ані працівникам залізниці, ані пасажирам. Залізничники стверджують, серед них вже зріє бунт. Якщо профспілка та Амбросімов програють апеляцію, провідники, машиністи та ремонтники будуть виходити на масові акції протесту. В наглую нас, можно сказать, засуживают, то здесь народ может подняться и пойти сам на расправу с этими железнодорожными чиновниками. На Херсонщині четверо дітей спровокували непорозуміння між чиновниками з мерії, міліцією та прокуратурою. Вихованці притулку сімейного типу заявили, що їхня прийомна мати лається та б'ється. У міліції відреагували як слід, викликали медика, який усе підтвердив, а самих дітей забрали до притулку. Згодом там з'явилася і їхня прийомна матір. Жінка заявила, що її вихованці викрали, а міліціонери порушували закон. У цій непростій ситуації розбиралася наша Лілія Родіна. На Херсонщині співробітникам кримінальної міліції у справах неповнолітніх четверо вихованців будинку сімейного типу розповіли, що над ними знущається прийомна матір. Діти повідомили все це прямо в школі, коли правоохоронці проводили там профілактичну роботу. Дітям від 9 до 15 років – це троє хлопців і дівчина. Правоохоронцям підлітки не тільки розповіли про побої та знущання. Один з них надав аудіозапис сварки із прийомною матір'ю. Там були принизливі слова з боку матері по відношенню до цього неповнолітнього, значить, з погрозами побиття, крім того, чути, скажімо так, хлопки в грубій формі, я тебе закрию, ти будеш сидіти і таке інше, значить, там дуже чітко, відповідно, чути.
Далі дітей обстежила медсестра, яка зафіксувала у них тілесні ушкодження. Правоохоронці викликали опікуна, прийомну матір. А коли та не приїхала, склали акт та відвезли неповнолітніх до місцевого притулку. Там кажуть, діти навідріз відмовлялися їхати додому і відразу написали відповідні заяви. Вони не хочуть повертатися додому, що їх ображають і б'ють там. Прийняли рішення поступити в інтересах дітей, залишивши їх тут. Але через півгодини до притулку приїхала прийомна матір разом зі службою у справах дітей. Люди заявили, підлітків викрали, а співробітники міліції розмовляли з ними, порушуючи закон. Без дорослих і без мене з дітьми бесідували в школі, мене не предупредили, що вивезли. Ні психолог не присутствував при бесіді. У притулку, кажуть, були змушені відпустити дітей. Зразу не погоджувались діти, потім погоджувались, потім діти написали заяви, просимо залишити нас в сім'ї. Журналістам діти зізналися, вони справді скаржилися правоохоронцям, що матір їх б'є. Першим це зробив Олег. Хлопець тепер стверджує, хотів помститися жінці, бо вона спіймала його на гарячому, коли крав з дому гроші. Ну я там врав. Мені правду говорив. Зараз я правду говорю. Та мені сказали, що ти там підписати, я підписав. Сказали, поїдеш з нами. Ми спочатку заїхали в этот побої знімати, потім в райвідділ. Ще двоє дітей стверджують, що співробітники міліції допитували їх один на один. Більш того, їм начебто показували фотографію тіла якогось побитого хлопця. Зі слів дітей правоохоронці натякали, що те саме їхня мати може зробити із ними. Вони там вже підписали, що то потім опять фотографії показали. Пізна поцарапана там, шишки на голові, ну ліс не було там. Сказали, що це Олег Ефанов. Потом она сказала, что это, что нас парень сплют, а родители. А Віталій, який вже вчетверте поміняв прийомну родину, каже, просто підписав все, що сказали міліціонери. Ну, я просто вже в приюті там був 4 рази. Захотів приют, думав, що там вже, ну, якщо вже в приюті, значить, що вже там не хочуть, вже, щоб я був в сім'ї. Прийомна матір говорить, теж відвезла дітей на експертизу. Щоправда, через 4 дні після того, як забрала їх з притулку. В цій справі доказательство того, що у дітей немає гематом, синяков, ссадин, порезів, ушибів. Стосовно аудіозапису, де вона кричить на дитину, то жінка зізналася, погарячкувала, з ким не буває. Я сорвалась, правда, це сложно. То, що мені треба вибрасувати, це дуже складно. У службі в справах дітей запевняють, будинок сімейного типу, на який начебто нарікали діти, кращий на Херсонщині. У насильство в родині чиновники не вірять. Лично я надію, що і прокуратура, як орган, який надзирає за виконанням законодавства, дасть кваліфіковану оцінку і дій працівників міліції, і дій батьків-вихователів. У прокуратурі запевняють, вже почали перевірку. Однак правоохоронців цікавлять не лише дії співробітників міліції, але й служби у справах дітей. Буде в сукупності надаватися оцінка діяльності і працівників міліції, і працівників служби у справах дітей. У міліції за фактом звернення дітей про те, що матір їх б'є, відкрили кримінальне провадження. Кажуть, будуть шукати правду, адже діти з будинку сімейного типу тікають вже не вперше. Проводиться досудове розслідування для того, щоб встановити, дійсно це було, всі причини, об'єктивні, необ'єктивні, що були з метою захисту прав цих дітей. Якщо буде доказано, що зі сторони батьків, вихователів було нарушено законодательство, ну, либо уголовное, либо другие его виды, то есть будут определены виновные, будут определены там моменты, которые касаются превышения обязанностей там, или полномочий, то, увы, это приведет к прекращению юридическому существованию данного детского дома семейного типа. У Києві чоловік з пістолетом забіг до аптеки і став вимагати гроші. Грабіжник навіть кілька пострілів зробив. Проте, незважаючи на це, жінка-фармацевт не розгубилася і натиснула тривожну кнопку. Чоловік зумів вчасно зникнути, його розшукують. Незважаючи на те, що зброя у нальотчика була травматичною, а не бойовою, йому світить 10 років тюрми. Порушено кримінальне провадження за статтею 187 Кримінального кодексу України – це розбій. На даний час розшукується особа, яка
можливо, причетна до скоєння даного злочину. У місті Торецьке, Донецька область, чоловік теж бігав з пістолетом, проте вже добігався. Пасажир автобуса взяв у заручники водія і кілька годин їздив із ним у пошуках вибухівки. Ну, їхав я вечором 19, ну, передостанню ходку, підсели на остановці двоє, ну, один. Сел сюди, ну, до того місця. Доїхали до автовокзалу, вийшли всі пасажири, наставив пістолет. Говорит, поехали на Ириск, ну, у нас здесь, на 17. Ну, короче, катался там, угрожал. Нападник дочекався, коли всі пасажири вийдуть, потім приставив до скроні шофера пістолет, зовні схожий на марку ТТ. Чоловік наказав віддати готівку, майже 700 гривень, обмовився, що служив у Чечні, і що знайомі мають підвести йому вибухівку. Цим автобусом її нібито треба відвести у Донецьк, аби закласти на одному із спортивних об'єктів. Також нападник пообіцяв водієві 20 тисяч доларів винагороди, якщо той виконає всі його вимоги. Шофер кілька годин кружляв вулицями, бо пасажир постійно змінював маршрут, а потім за наказом зупинився біля одного з магазинів. Там терорист вийшов, а водій, скориставшись нагодою, втік. Так просто пасажиру не минулося, його затримали. Який з чоловіка терорист, з'ясовують у міліції. Зараз загрузимо автобус взривчатку, повеземо на Донбас-арену. Чи взривати, так і не зрозумів. Тому що роботу предлагали. Гарі, там 20 тисяч, постоїш возле Донбас-арени і проїдеш. Ну, він, видать, був не в себе чуть-чуть. Не чуть-чуть, наверное, совсем не в себе. Нами были приняты меры по задержанию преступника. Неотложно выехала следственно-оперативная группа на место происшествия. Вот. Проанализированы все пути передвижения нашего преступника. И по горячим следам утром в 10 утра мы указанного преступника задержали. Во время проведения мероприятий по задержанию преступника мы знали, что он вооружен. Во время его задержания он не успел применить оружие. Задержание продлилось буквально считанные секунды. У преступника был изъят вот такой пистолет, который переделанный и для производства выстрелов пулями травматического действия. Кадрові зміни у прокуратурі. Олег Сюсяйло став прокурором Донецької області. До цього він був першим заступником. Сьогодні новопризначеного керівника представив особовому складу генеральний прокурор Віктор Пшонка. Всі ми знаємо Олег Ніколаєвича. І я думаю, що назначення його на должность прокурора області буде вам приятным и воспринято вами с надеждой того, что вы его поддержите и вместе с ним сделаете много еще интересного служебно-прокурорского по утверждению законности в таком непростом, сложном регионе, как Донецкая область. Вже колишній прокурор Донецької області без роботи не лишився. Володимира Вишинського призначили начальником головного управління Генеральної прокуратури. Люди з Вінниччини мають будинок, проте жити в ньому не можуть через квартирантів. Постояльці вже 2 роки, як мали виїхати. Вигнати їх власники помешкання не можуть, бо не вистачає сили. Міліція ж за законом у майнові суперечки втручатися не може. Галина та її син уже понад 2 роки не можуть виселити квартирантів зі свого будинку. За словами жінки, житло належало її покійному чоловіку. Він любив випити, ніде не працював, а щоб якось жити, здавав помешкання в оренду. Він працювати не хотів. Чи то по состоянию здоров'я, чи то він любив випити, на роботі ніде не тримався. Він взяв собі квартирантів. Квартиранти прожили в нього 8 років. 2,5 роки тому, після смерті чоловіка, нерухомість успадкував син. Оформивши всі необхідні документи, Юрій звернувся до квартирантів із вимогою виселитися, але вони відмовилися. У будинку й досі проживає подружжя з дитиною. Хоч у нас усі документи готові і надано йому власність, а вони нас виганяють, просто виганяють. За словами Юрія, квартиранти навіть не пускають його на поріг, а одного разу вчинили бійку. Почалася шарпанина, як обична бійка, яка переросла в те, що мною повибивали вікна, мою спиною.
моїм боком. Подарили куртку, подарили все. Люди розповідають, квартиранти не сплачують їм ніяких коштів за оренду, не пристають і на пропозицію власників врегулювати конфлікт мирним шляхом. Вони нам фактично нічого не платять. Не платять. Хоч квартира в Козятинську коштує 500 гривень. От вони за два роки нам задовжали яку суму грошей. У квартирантів своя правда, щоправда, тільки їм і зрозуміла. Люди запевняють, що не вони винні, а навпаки їм. Родина нібито майже 10 років доглядала попереднього власника і хоронила його. Однак Юрій стверджує, що це все неправда. Вони ситуацію на ту згинаються, що вони його хоронили. Я брав у сільської раді справку, що я його забрав у своє село. Поспілкуватися із квартирантами знімальній групі так і не вдалося. Побачивши камеру, люди замкнулися в будинку і не відчинили дверей. Відкрийте хату, по-хорошому. По-хорошому відкрийте хату. Оце таке постійно. Щоб потрапити до власного будинку, люди були змушені викликати міліцію, але правоохоронці мало чим допомогли. Міліція не втручається у цивільно-правові відносини між громадянами. Правозахисники кажуть, що примусово виселити квартирантів людям слід звертатися із відповідним позовом до суду. Але, за словами юриста, квартиранти також мають бажання позиватися до власників. Вони дійсно мають бажання стягувати кошти в судовому, звичайно, порядку за те, що вони покійного, тобто попереднього власника, який їх вселив, вони його поховали, вони провели усі витрати по його похованню, там обіди. Ну, я точно не знаю, що саме, але мені озвучили суму приблизно 3-4 тисячі гривень. За словами законних власників, якщо квартиранти не виберуться з їхнього будинку найближчим часом, вони вживатимуть більш радикальних заходів, відключать помешкання від усіх комунікацій і вселятимуться до нього самостійно, силою. Ми просто нахальним образом прийдемо, займемо свою хату і будемо жити. Поки вони не відключать, я відключу газ, відключу світ і буду сідати в свою хату. А що мені вистається робити, коли люди не розуміють і не хочуть виходити? На Одещині шукають бізнесмена. Попередня версія – чоловіка викрали. У міліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Вбивство». Борису Іванову 58. Чоловік із міста Рені. Разом з ним зник його автомобіль та побутова техніка. Собаку, яка жила на подвір'ї людини, знайшли вбитою. Крім того, з рахунків чоловіка за допомогою банківської картки зняли чималу суму грошей. В ході огляду домогосподарства була також встановлена відсутність його автомобіля червоного кольору УАЗ-2109, а також в будинку виявили відсутність плазмового телевізору, ноутбуку, а також і одноствольної мисливської рушниці марки «Вальтер» 12 калібру. За даним фактом, слідством райвідділу відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Наразі тривають всі слідчо-розшукові заходи. Тернопіль на межі екологічного лиха. Через використання закритого сміттєвого полігону обласний центр будь-якої миті може отримати отруйну воду. Смітник розташовано у санітарно-захисній зоні водозабору. Крім цього, зведений без проєктної документації та дотримання будь-яких норм. У мерії, незважаючи на це, команду звозити до нього відходи відміняти не збираються, бо іншого місця для смітника просто немає. Це Малашівське сміттєзвалище з'явилося ще в 70-х роках. Його організували на території колишнього вапнякового кар'єру. Без жодних проєктів і дозвільних документів, каже сільський голова. Уже 40 років, як сюди звозять сміття з усього Тернополя. Там і ртутні лампи, там і кислоти виливалися. Ну, хто його знає? Там ніхто ж не знає, хто там і що там є на дні отого самого кар'єру. Екологи говорять, сміттєзвалище становить загрозу не лише навколишнім селам, а й обласному центру, оскільки розташоване у санітарно-охоронній зоні водозабору. Воду звідти п'є понад 80% мешканців Тернополя. Малишівське сміттєзвалище розміщувалося без виконання проєктних робіт, без облаштування відповідних заходів безпеки, тобто воду не проникну екрану, без проведення геологічних досліджень. Тому воно на даний час рахується як сміттєзвалище, яке розміщене не узаконено. І підлягає воно закриттю.
Екологи впевнені, через відсутність укріпленого дна фільтрат потрапляє у підземні води. Стосовно небезпечного забруднення, то це питання часу. Коли чекати біду, ніхто не знає, бо не проводилося повне геологічне дослідження. Зрозуміло, що коли фільтрат, не дай Бог, попадає у підземний водоносний горизонт, який сполучується із водозабором міста Тернополя, зрозуміло, що ті речовини, які пішли з фільтратом з Малишевського сміттєзвалища, якимось чином можуть попасти у питну воду міста Тернополя. В екологічній інспекції стверджують, сміттєзвалище офіційно закрите, тим не менш, туди регулярно звозять сміття із Тернополя. Було винесено рішення першого заступника головного державного інспектора України з охорони навколишнього природного середовища про заборону експлуатації Малишевецького сміттєзвалища і про заборону видалення відходів перевізниками міста Тернополя. А ви знаєте, що це сміттєзвалище, воно є закрите? Не знаю. Вам ніхто про це не говорив? Я водій. Ніхто нам не казав. А ви сюди регулярно привозите? Так, так. Кожного дня? А ви знаєте, що вона офіційно закрита, це сміттєзвалище? Не знаю. Мені то не до нас. Екологи запевняють, вони не можуть покарати порушників, бо саме на даний момент через суд вирішують, хто має рацію – вони чи міська влада Тернополя, яка розпоряджається вивозити сміття на закритий полігон. Фактично зараз зв'язані руки, до рішення судів ми не можемо зараз вживати будь-яких заходів. У міському водоканалі стверджують, вони весь час контролюють якість води, благо дослідження і ще не показали критичних результатів. Якщо б, не дай Бог, сталася якась проблема серйозна на сміттєзвалище і якимось чином забруднені стоки потрапили б в водоносні горизонти, з яких ми беремо воду, це б суттєво могло спричинити проблему для самого водозабору. Люди кажуть, вони не тільки п'ють забруднену фільтратами воду, вони іще й дихають смородом. Люди тут не то, що живуть, а задихаються. Але то вже так привиклося. Хто вмер, то вмер, хто його знає, чи то від свалки, чи то від хвороби, чи то від чого. А звідки та хвороба береться? Чи з води, чи з їдла, чи з повітря, хто його знає. Міська влада Тернополя своєї вини не визнає. Каже, змушена йти на порушення, тобто вивозити сміття на закрите сміттєзвалище через безвихідь. Більше полігону поблизу немає. На даний час, незважаючи на те, що сміттєзвалище не узаконене і воно не має необхідних документів, ми маємо повністю правову підставу завозити дані відходи, тому що іншого місця немає. Чиновники говорять, проблему вони не вирішать до тих пір, поки не відбудуться зміни у законі про місцеве самоврядування. Тоді вони отримають змогу самостійно обирати землю за межами міста для сміттєзвалища. Уже знайшли землі під новий полігон побутових відходів, але місцеве населення виступає проти. Єдине, що гарантують чиновники, це зведення сміттєсортувального заводу. Проблема виділення земельної ділянки під сміттєзвалище або полігон є проблемою міської ради. Другий закон. Закон України про відходи говорить, сміттєзвалище або полігон не може бути на території міста. Елементарне запитання, як міська рада може виділити земельну ділянку, якщо на території міста воно заборонено? Селяни ж вигадали свій метод боротьби зі сміттєзвалищем, вони планують перекривати до нього дорогу. Пожежа на Закарпатті, згорів приватний будинок і троє людей усередині. Трагедія сталася вночі, що стало причиною, поки невідомо. Серед загиблих подружжя та їхній сусід усі троє зловживали спиртним, тож домінуюча версія пов'язана саме з цим. А в Одеській області у пожежі, яка теж виникла у приватному будинку, загинула дворічна дівчинка. Дитина отруїлася чадним газом. Її п'ятирічна сестра вижила, дитина в реанімації. Відомо, що двох малолітніх сестер покинули без нагляду батьки. Ймовірна причина займання – несправність пічного опалення. На Миколаївщині теж горіло і теж із жертвами. Проте причина смерті людини – вбивство. Жінку знайшли на згарищі зв'язаною. Підозрюваних у міліції двоє, хлопцям по 25 років. Обом не вистачало на випивку. За висновками експертів, людина згоріла живцем. Положили її на кровать, зв'язали її шнуром від телевізора, який видягнули ноги, після чого відривали кусок тюлі, зв'язали її руки. Після чого постривали штори в домовладенні, обложили шторами і підпалили її. Так поясняют подозреваемые, что в этот момент она еще будто бы была жива. Допрашивали, она даже не могла ничего сказать. Удары сильные были. Ножиком взял и проткнул руку или ногу.
Вона не приходила в сознание. То есть вы сожгли женщину жилье? Ну да, получается, вона побита вже була. Ну там і знасилили її, і це як, ноги зав'язали, на що підпалювати її, на що це було робити, а? Ну так скажіть ви, треба якось, щоб міліція, щоб охороняли би стариків, щоб не думали би, що немає в нас защити. Отаке діло. На Прикарпатті ніяк не можуть визначитися, а чи був хлопчик. Вчора автомобіль з правоохоронцем за кермом протаранили дві машини, які стояли на узбіччі. Це підтвердила прокуратура. У відомстві також додали, що водій з місця зник, навіть не викликавши постраждалим швидку. Сьогодні ж міліцією нав'язується вже інша версія подій. Машиною керував начебто вже й не міліціонер, а його батько. Наші журналісти дізнавалися, кому ж зрештою вірити – МВС чи прокуратурі. ДТП сталося на цій дорозі. Водій Ниви буксирував легковик «Хюндай». У них розірвався трос, і аби зав'язати його, водії стали між машинами. Саме у цей момент у них врізалася іномарка. Обоє потерпілих їхали зі Львова. Це два викладачі. Один з них – громадянин Росії. Чоловіки 83-го і 84-го років народження. Від удару одного потерпілого затисло між машинами, іншого відкинуло на узбіччя. Тут досі видно сліди крові. Очевидці аварії викликали швидку. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Стан обох був середньої степені важкості. Один зразу був госпіталізований в травматологічний відділ Долинської ЦРЛ, інший потерпілий поступив в реанімацію. У цій же лікарні той, хто бере на себе всю вину за дорожньо-транспортну пригоду. Версія Прикарпатської державтоінспекції – за кермом іномарки був 60-річний пенсіонер. Наразі відомо, що до дорожньо-транспортної пригоди причетний 60-річний водій, житель Долинського району, який не впорався з керуванням і допустив зіткнення з автомобілем «Хюндай» та «Нива». Микола Пульпа погодився спілкуватися із журналістами. Пенсіонер свою вину визнає. Їхав з Франківська. Дорога була погана, туман, слизько може було, мряка така була. Виїхав зверху донизу і так на підйомі не бачив, побачив машини, вдарився і далі нічого не пам'ятаю. Не пам'ятає пенсіонер також, як покинув місце ДТП та як опинився у лікарні. Більше знають у прокуратурі. Тут переконані, Микола покриває справжнього винуватця аварії свого сина, працівника Рожнятівської державтоінспекції. За попередніми даними, із очевидців, які вийшли на місце події, які були присутні під час огляду, за кермом даного автомобіля знаходився працівник ДАІ. Очевидці аварії це підтверджують. На момент ДТП в автомобілі «Фольксваген» був молодий чоловік, а не пенсіонер. Він був молодий, років 30, високий, худощавий хлопчина. Ну, так його роздивитися добре неможливо було. Він був в курці одягнений, темні штани, темна куртка, шапка була на голові. За словами свідків, водій «Фольксвагену» був тверезий. Після аварії розмовляв по телефону, а потім пішов геть з місця ДТП. Це попри те, що потерпілі просили його викликати медичну допомогу. А незабаром приїхало двоє старших людей – чоловік та жінка. Я бачила, чоловік там ходив, теж схвильовано, жінка плакала. Я так зрозуміла, що це були батьки даного молодика. Розібратися, хто насправді скоїв ДТП – батько, пенсіонер чи син даїшник – допомогли знайдені на місці події докази, зокрема кров. А ви знаєте, що ми ізъяли лобове стекло з потожировими і з кров'ю? І ніяк воно не належить татові. Так от ви породили ще один злочин. Мало того, що у вас серйозний зальот по роботнику ГАІ, який скоїв ДТП і скрився з місця происшествия, і начальник ГАІ підставляє його батька, що якоби він їхав за рулем. А то, що в того лоб розбитий і є кров у нас, іменно його, ви ж, мабуть, не знаєте про це. Де зараз перебуває державтоінспектор, не знає ніхто. Навіть рідні. Кажуть, напередодні він пішов у відпустку. Я не знаю, десь поїхав десь до колегів. Куди? Ну, я звідки знаю, де він поїхав? Ні, не докладу він, де їде, він старший хлопець. Наразі прикарпатського даїшника розшукують слідчі за те, що скоїв ДТП та втік з місця аварії, йому загрожує звільнення з роботи або штраф, або позбавлення волі. В Одесі звичайна родинна сварка призвела до трагедії. Чоловік спробував провчити дружину за крадіжку, як виховний інструмент використав ножа.
Від отриманої травми людина померла на місці, чоловік кинувся навтьоки і цілий рік переховувався в іншій області. Зрештою, міліції таки вдалося вийти на його слід і затримати. Ну, я хотів, попугати, я не хотів навіть на шум конкретно. А дотронувся, а він, чесно, як у тому масло пішов. Осложнялось все это тем, что мужчина незамедлительно выехал за пределы города, прекратил полностью все свои связи с родственниками и проживал на одном из строящихся домов в районе Ставка, скажем так, не в Одесской области. На Закарпатті злочинці пішли у психологічну атаку на міліцію. Двоє молодих людей вчинили крадіжку на майже 100 тисяч гривень і намагалися вивезти добро на джипі «Хаммер». Напевно, вважали, що даїшники престижну машину зупиняти не наважаться. Злодіїв розчарував перший же патруль ДАІ, і водій, і пасажир затримані. Окрім викрадених речей, хлопці, схоже, втратять ще й свій автомобіль. Є підозри, що джип везено на Україну незаконно. Було вилучено автомобіль марки «Хаммер» H3 на чеських номерних знаках. Законність даного автомобіля на даний час перевіряється, законність перебування на Україні даного автомобіля перевіряється. На вказаному автомобілі злочинці прибули на місце скоєння злочину та вивозили викрадене майно. У столиці викрили чергове підпільне казино. Гральні зали в ньому маскувалися під нічний клуб. До послуг клієнтів були як традиційні автомати та покерні столи, так і ретро-рулетка. Вартість вилученого обладнання перевищує 1 000 000 гривень. Власника незаконного бізнесу розшукують. На даний час відкрите кримінальне провадження по даних фактах. За ознаками скоєння злочину передбачено статтею 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України, проводяться заходи по встановленню організаторів скоєння злочину. Це все на сьогодні. Бережіть себе. Завжди ваш Костянтин Стогній.